Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Маріупольському районі фіксують рух військової техніки окупантів, а поблизу Камишуватого російські армійці посилено охороняють міст, що сполучає з окупованим Кримом. Селище Ялта перетворено на військову базу буквально. Концентрація окупантів перевищує кількість місцевих мешканців. Сільгоспідприємства пристосовані для зберігання техніки. Зокрема, не менш 30 танків ховають в ангарах на в'їзді. Радник міського голови Маріуполя Андрющенко. Як зазначається, після цього повідомлення о 10-й вечора ангари були підірвані невідомими умільцями. Як мінімум 10 танків згоріли, передають анонімні джерела. Все тільки починається. Раніше ми вже повідомляли, що у тимчасово окупованому Криму неспокійно. У селищі міського типу Совєцьке, неподалік від Ялти, спалахнула казарма окупантів, в якій перебували нещодавно мобілізовані. Горить казарма, де розмістили кілька сотень, за деякими даними, кілька тисяч чмобіків. Є загиблі та поранені. Коли я пишу про погодні аномалії, я не жартую. Зазначено у повідомленні. На каналі також з'явилися відео з місця пожежі. На них видно, що вогонь розійшовся не на жарт. Тож, втрати окупаційної армії можуть виявитися дуже серйозними. На одному з відео очевидець емоційно описує те, що сталося. Військова частина на, або щось прилетіло, або вояки понапивалися, д, констатує автор відео за кадром. Крім того, вівторок вранці 5 грудня пролунали вибухи на військових об'єктах російських окупантів у Криму. Це результат спецоперації Служби безпеки України. Відповідну інформацію підтвердили джерела Суспільного. Так, наша спецслужба привітала окупантів з Міжнародним днем волонтера та вкотре нагадала, що українська земля у прямому сенсі горітиме у загарбників під ногами, наголосив співрозмовник видання. За попередніми даними, дрони СБУ вразили російську радіолокаційну систему «Небо-М» в районі селища Багерове, окупованого Криму, стоянку гелікоптерів, радіолокаційну систему П-18 «Терек», а також систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал-1М». Що відомо про вибухи у Криму, за останній місяць Міноборони РФ заявляло, що найменше про 70 дронів, які нібито атакували Крим. Водночас точну кількість влучань по військових об'єктах або ж кількість збитих БПЛА на півострові встановити неможливо, тому що окупанти приховують ці дані. Починаючи з серпня 2022 року в Криму і Севастополі майже щодня чути звуки вибухів. Окупанти заявляють про стрільбу по українських безпілотниках, роботу ППО чи навчання російських військових. Мешканці Сакського району тимчасово окупованого Криму чули декілька потужних вибухів ввечері 21 листопада та в ніч на 22 листопада. Також було видно зарево в небі зі сторони Сак. Ввечері 21 листопада в окупованій Євпаторії чули потужний вибух. Ймовірно, горіла ТЕЦ у місті Саки. 22 листопада Міноборони РФ заявило про те, що російська ППО над тимчасово окупованим Кримом збила 3 безпілотники. 17 листопада в окупованому Севастополі пролунали вибухи зі сторони бухт. Після цього в місті оголосили повітряну тривогу. 9 листопада у Севастополі було чути гучний вибух. Росіяни повідомили про збиття ракети «Нептун». До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!